Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Олександр Козловський, і сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Луки, 10 розділ, 42 вірш. А потрібне одне – Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Дім Лазаря, Марфи і Марії – це місце, де Ісус любив зупинятися. У цьому домі його не тільки з задоволенням слухали, а й щедро пригощали. Там була атмосфера любові та миру, але одного разу в цьому домі Ісус став свідком і навіть учасником конфлікту. В Писанні написано: «Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним приготуванням, тож, спинившись, сказала: "Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла". У відповідь Господь сказав їй: "Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне – Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї". Ісус заступився за Марію, тому що її вибір був зроблений згідно з його вченням. Написано: "Шукайте Царства Божого і правди Його, а все решту прикладеться до вас". Нехай кожен з нас знайде час у своєму житті для занурення у Слово Боже, оскільки це дає нам силу та мудрість для нашого повсякденного служіння. Нехай Бог благословить вас і наповнить любов'ю. Амінь.